Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Пішов добровольцем з перших днів. У Хмельницькому попрощались із загиблим військовослужбовцем. У 15 людей, які минулого тижня отруїлись в одному з закладів громадського харчування області, підтвердили сальмонельоз чи закрили заклад. Із 1 березня у хмельницьких тролейбусах запрацювали валідатори нового оператора. Олександр Яновський служив на посаді кулеметника, воював у найгарячіших точках самого початку повномасштабного вторгнення, розповідає колишній заступник командира роти, де служив воїн Олександр Попик на псевдограф. Спокійна, позитивна людина, хороший солдат, були на Донеччині, боронив Слав'янськ, потім Харківщина. Коли була наступальна операція, теж. І вже потім на Херсонщині. Олександр каже, побратим пішов до війська добровольцем. З першого дня прийшов ще тоді, тому що я роту тоді формував. Це перша рота, вона саме перша була сформована. За словами Олександра Попика, загинув воїн 23 лютого поблизу населеного пункту Тягинка на лівобережжі Дніпра. Кринки, Тягинка, там постійно з нашої роти відправляються бійці, щоб на кринки, щоб там через деякий час йде ротація. Був артилерійський обстріл, просто вийшло так, що на дорозі розірвалося, а він якраз був неподалеку, там і осколок пролетів. Останній раз з Олександром спілкувалася на початку року, коли той лікувався після контузії, говорить його колега Валентина. Місяця півтора назад він був контужений, полікувався, і він приходив до нас в гості на ринку на Толкучки. Він торгував чай, кава. Наверно, років 15. За словами Валентини, у Олександра Яновського залишилася сестра, донька та син. З 51-річним воїном попрощалися у Свято-Георгіївському храмі Хмельницького. Поховали на Алеї Слави на кладовищі в мікрорайоні Ракове. Михайло Жила, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Сальмонельоз підтвердили в 15 людей, які 23 лютого отруїлися в одному з закладів громадського харчування області. Про це сьогодні, 1 березня, на брифінгу розповів генеральний директор обласного центру контролю та профілактики хвороб, головний державний санітарний лікар області Микола Габрикевич. Із його слів, 12 людей госпіталізували, інші перебувають на амбулаторному лікуванні. Епідеміологічне розслідування в закладі, розповідає Микола Габрикевич, розпочалось 26 лютого. Під час нього відібрали зразки харчових продуктів, води, змивів, об'єктів навколишнього середовища. Також обстежили персонал закладу. Виділено сальмонелу з біоматеріалу працівника закладу, кухар, а також соусу, який використовується для приготування салату «Цезар». Та і спецодягу ще одного з кухарів закладу. Це халат. Ця сальмонела є ідентичною по біологічних властивостях з сальмонелою, яка виділена від хворих, що знаходяться на стаціонарному лікуванні. Крім того, частина харчових продуктів, яка була відібрана для підкритичного обстеження, забруднення іншою умовно-патогенною та патогенною мікрофлорою. Із продуктів виділено нами золотистий стафілокок, кишкова паличка, ентеробактер. Зі слів Миколи Габрикевича, патогенні мікроорганізми також знайшли на кухонних поверхнях, меблях, техніці для приготування їжі та в зразках питної води після фільтрації. Це, каже, свідчить про недотримання дезінфекційного режиму та санітарно-гігієнічних норм у закладі. Наразі він закритий. Результати досліджень, розповів головний санітарний лікар області, передадуть до прокуратури та поліції. З дочкою прийшли, щоб нам тата повернули. Чоловік хмельничанки Аліни зник безвісти в березні минулого року на Донеччині. Служити, розповіла, пішов в грудні 22-го, отримавши повістку. 9 березня зранку подзвонив, сказав, що йде на завдання. Все. Моліться, чекайте. І більше нічого ми не знаємо. 50 українців вийшли сьогодні на акцію «Поверніть героїв з полону» в Хмельницькому. Зі слів її координаторки Лесі Стебло, більшість із них – рідні військовополонених і безвісти зниклих. Вже понад 2 роки ці родини, які стоять на цьому майданчику, шукають своїх рідних, чекають їх і сподіваються на те, що найближчим часом вони зможуть побачити в тих обмінних списках своїх синів, своїх батьків, своїх чоловіків.
8 лютого під час чергового обміну чоловік Вікторії з Маріуполя, яка нині живе в Хмельницькому, повернувся з російського полону. Учасниця акції пригадує, як вперше за майже 2 роки почула його голос. Він майже не змінився. І я зраділа цьому, тому що для мене було важливо перші його слова. І я настільки почула, як він мене кохає. Це було просто неймовірно. І я зрозуміла, що він молодець, що він тримався. Я трималася тут заради нього. Жінка розповіла, продовжує приходити на акцію задля підтримки тих, хто чекають на повернення рідних. Важливо це і для українських воїнів у полоні, переказує Вікторія слова чоловіка. Я, каже, здивований, і я, каже, відчував це. Я дуже радію, що ви, каже, такі молодці, ви, каже, такі витривалі, каже, ви виходите, ви боретесь. Це 81-ша акція «Поверніть героїв з полону в Хмельницькому». Наступна, зі слів її координаторки, відбудеться 8 березня. Ярослав Антошевський, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. 1 березня пасажири хмельницьких тролейбусів тестують нові валідатори, бо змінився оператор електронного квитка. Нові валідатори дещо відрізняються від попередніх. Пасажирці Тетяні не з першого разу вдається оплатити свою поїздку. Щось там моргає. Із другої спроби жінці вдається валідуватися. Все? Ще не розібралися. Перший раз. Пасажирка Галина каже, до нового валідатора звикне, бо схема його роботи та ж. І це зручніше, ніж платити готівкою. Зручно, звичайно. За її словами, проїзд у тролейбусах вона оплачує пільговим пластиковим електронним квитком, яким користувалася раніше. Усі такі квитки старого зразка дійсні, їх не треба міняти, розповів на брифінгу заступник міського голови Микола Ваврищук. Жодних карток, якщо є стара, не потрібно купувати. За його словами, якщо на попередній картці залишилися гроші, їх можна повернути. Ми продовжили роботу 8 пунктів, в яких можна написати заяву і розпочати процес повернення коштів, які знаходяться на рахунках ГЕРЦ. Немає обмежень по часу, людина зможе, умовно кажучи, через рік ті кошти повернути. На зміну компанії ГЕРЦ, каже Микола Ваврищук, прийшла Сітікарт, яка виграла тендер з-поміж 3 учасників конкурсу. Нову систему тестують не тільки пасажири, а й водії. Відтепер в їхніх кабінах бортові комп'ютери, розповідає водій електротрансу Роман. 5:15. Потрібно карточку вставити, ввести пароль, ввести маршрут і все. Нічого важкого немає. Протягом березня в тролейбусах можна буде оплатити проїзд і готівкою водію або за QR-кодом. З 1 квітня оплата лише безготівкова. Для водія це набагато краще, тим що не потрібно відволікатися від дороги. Нові валідатори приймають не тільки пластикові електронні картки старого і нового зразка, а й банківські картки та оплату телефоном, показує директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Сергій Бобух. Можна буде здійснити оплату за допомогою телефона, чого не було в іншого оператора. Як ви зараз бачите, в кожному тролейбусі стоїть по 3 валідатора. У нас 100% вийшло, як заплановано, 68 тролейбусів. За його словами, всі тролейбуси мають нові валідатори, бортові комп'ютери, камери спостереження. І не тільки, розповіла заступниця директора компанії «Сітікарт» Інна Артемчук. У нас є система відеоспостереження, система оголошення зупинок, система додаткового супроводу і система GPS-моніторингу. Щоб відстежити рух коштів, поповнення, в чому, я думаю, перевага електронного квитка, всі розуміють, на даний час це, звичайно, виведення готівки, це білий облік. За її словами, найзручніше користуватися електронним квитком, завантаживши додаток, а купити нову пластикову картку та поповнити на ній рахунок можна в спеціальному терміналі. Їх буде встановлено 25 у торговельних центрах та торгових точках. Пільговики отримуватимуть картки тепер не в управліннях соцзахисту, а в сервісному центрі на вулиці Соборній, 71. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Юрій Чорний. Суспільне новини, Хмельницький.